Пані Алла дотримується усіх правил дорожнього руху. Каже, переходити дорогу у місцях, де немає розмітки, лячно, бо... Було декілька випадків, наших сусідів збивало і такі дуже важкі наслідки були. Саме тому задля безпеки пішоходів і водіїв комунальники щороку наносять розмітку, кажуть у міській раді. Нанесено 372 кілометри лінії – це фарбою. Ще нанесено 10 тисяч квадратних метрів пішохідних переходів. У Дніпрі також встановлюють та замінюють дорожні знаки, наголошують комунальники. Вони світловідбивні, через це добре помітні в темряві. Удосконалюють роботу і світлофорів. В минулому році ми вже тестували у наших лабораторіях та вдало встановлювали їх на світлофорні об'єкти. Був створений перелік Національною поліцією з 22 світлофорних об'єктів, на яких необхідно першочергово встановити дані акумулятори на час планових відключень. Тривалість роботи сягала 5 годин. А для безпеки пішоходів патрульні радять носити світловідбивальні елементи на одязі – браслети, наклейки, жилети. Флікери та світлоповертачі. Вони можуть бути наявні на верхньому одязі. Використання світлоповертальних елементів обов'язкове для наших менших братиків. Це собачки, дітям на візочки, на транспорт, що вважається дитячим, самокати, гіроскутери. У місті також працює і система відеоспостереження. Так фахівці контролюють ситуацію на дорогах та оперативно реагують на надзвичайні ситуації. Вони відповідають на запити від містян на отримання відео. Так, з початку 2023 року ми вже отримали і надали відповіді на 1137 запитів. І майже за останній місяць, це з 19 вересня по жовтень, ми відповіли майже на 200. Цього року комунальники виконали підготовку доріг і знаків на 100%. У міській раді закликають дніпрян бути обачними та берегти себе. Альбіна Гриненко, Юлія Карнаух, Open News, телеканал «Відкритий».